Тим часом Рамзан Кадиров перебуває у передсмертному стані і вже навіть не розмовляє. Таку новину повідомляють чеченські опозиційні джерела. Телеграм-канал пише, що у нього повністю відмовили нирки. Діаліз не допомагає. На виняток, що це його останні дні. Звісно, ця інформація потребує підтвердження, адже ЗМІ Кадирова поки і не підтверджували, але і не спростовували цю інформацію. Нагадаємо, видання «Більд» ще кілька місяців тому писало, що у Кадирова серйозні проблеми із нирками. Також тоді повідомляли, що Кадиров буцімто привіз до Чечні лікаря із Об'єднаних Арабських Еміратів, оскільки не довіряє московським лікарям. І нібито саме тому глава Чечні не зміг бути присутнім на виступі російського диктатора Путіна у Москві 21 лютого.